ця тріщина, яка з тієї сторони, отам в мене йде навіть дощ. Коли йде дощ, то промокає геть, а це вона йде в мене сюди. Я її тут трохи прикрила, але вона тут уже пальці на два. Вона сюди спускається. Ось, бачите, тріщина. І тут плитка вся облетіла, тому що вона вже не держалася. Сніг та дощ у квартирі під час негоди, постійна вологість, яка призводить до появи цвілі, а все через те, що будинок на вулиці Кавказькій, 6, практично розколюється навпіл. Тріщини по фундаменту та стінах з'явилися ще у минулому столітті, незадовго після того, як його збудували. Вона появилась десь в 78-му році, коли був якийсь маленький землетрус. От, і за цього пішла трещина, от від, як дивитися по прибудові до під'їзду, вхід, і пішла від першого поверху аж до п'ятого. Мешканці хвилюються, адже будинок фактично руйнується на очах. Під'їзди вже відокремились від самого будинку, куди тільки не звертались мешканці, і до міської ради, і до управління житлово-комунального господарства. Але відповідь чули лише одну. Управління житлово-комунального господарства нам говорить чітко: це ваш будинок. Це спільна власність всіх власників квартир, так як це і є згідно чинного законодавства. Тому вирішуйте її самостійно. Ви, будь ласка, проведіть технічне обстеження стану будинку, і далі ми будемо з вами спілкуватись. Відповідно, ми в сертифікованих спеціалістів замовили звіт про оцінку технічного стану будинку, де чітко зафіксована наявність тріщин і можливі причини їх утворення. Проте, за словами мешканців, тріщина у будинку з'явилася задовго до появи ОСББ, а його створили 5 років тому. Однак численні звернення тоді ще до ЖКП результатів не давали, а самостійно вирішити проблему такого масштабу співвласникам не під силу. Давайте ми будемо платити, але мешканці – це хто? Це пересічні люди. Необхідна від влади якась певна позиція щодо встановлення порядку, уваги, обстежень будинків, які в експлуатації понад 40 років. Очікуємо на те, що дійсно буде якась програма дій від місцевої влади стосовно обстеження будівель і встановлення першочерговості робіт. Тобто, що небезпечно і що треба в першу чергу робити. До того ж, мешканців хвилює і майбутнє будівництво на сусідній ділянці за адресою Кавказька, 32Б, на якій планують зводити 14-поверхівку. Співвласники навіть звернулись до суду, аби зупинити будівництво, яке може нанести шкоду їх будинку. У нас є висновок Волинського відділення Львівського науково-дослідного інституту судових експертиз про те, що ця проблема є серйозною, тріщини дійсно наявні. І взагалі будь-які будівельні роботи по сусідству з нашим будинком, по суті, наш будинок доб'ють. Окрім тріщин, по всьому будинку це не єдина проблема цього ОСББ. Навколо нього час від часу провалюється асфальтове покриття. Тут, от там, от в нас завжди є десь провали в асфальті. От. Чи машина їде, чи десь грузові якісь щось моменти, тут якщо ремонтується в будинку, є провал на асфальті. Будинок сам по собі так само підмивається дуже сильно, видно, десь підґрунтні води є, бо дуже часто заливає у нас підвали. Підвали, от якщо взяти другий і перший під'їзди, між ними є підвал, там завжди збираються каналізаційні стоки. Будинок на Кавказькій, 6, незвичний, має 6 п'ятиповерхових під'їздів та 2 дев'ятиповерхових. У квітні цього року у двох останніх зупинили ліфти, адже потребують капітального ремонту або ж повної заміни. Ліфти зупинені в зв'язку з їх технічним станом, які експертиза визвана непрацездатним. І було чітко вказано, що вони мають бути відремонтовані згідно їх відомості дефектів, які були виявлені. 47 дефектів у 8-му під'їзді, 37 – в 7-му. І це потребує дуже пильної уваги, і зараз люди не можуть просто з верхніх поверхів зійти, тим більше, як і старші люди. За 5 років, як працює ОСББ, замінили дах, встановили індивідуальний тепловий вузол, замінили усі інженерні мережі, планують повністю оновити електрику. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин.